Поки гучні корупційні справи тривають, активісти розгорнули стіну ганьби. Таку акцію провели символічно у Міжнародний день боротьби з корупцією. На стіні усі охочі мали змогу написати, з чим і ким вони асоціюють хабарництво і як позбутися цього явища. За словами представників громадської організації «Стоп корупції», це дасть змогу вивчити найпроблемніші сфери життя українців. Кожного своє розуміння тої корупції, яка є. В когось це більше побутово, в когось це корупція політична, в когось це корупція, яка там в кабінетах, ось, в когось медична. І в результаті цього ми узагальнимо і зробимо підбірку, покажемо, як очима українців кожен українець бачить корупцію. Хочеться покласти дійсно цьому край, тому що від цього страждає державний бюджет, від цього страждає наша інфраструктура, від цього страждає весь український народ.